Російсько-українське протистояння на римських кортах тривало менше 40 хвилин. За цей час Ястремська віддала суперниці лише один гейм і довела матч до впевненої перемоги у двох сетах. 6-1, 6-0 – підсумковий результат поєдинку, і колекція українки поповнилась третім трофеєм на професійному рівні. У 2016 році вона тріумфувала на турнірі в Бразилії, а минулого сезону – в Угорщині, де у фіналі суперницею Даяни була ще одна представниця України – Катерина Завадська. У поточному сезоні Ястремська взяла участь у фіналах вже трьох турнірів. Втім, до цього і у Франції, і у Великобританії українка зазнавала поразки. Цікаво, що до матчу у Римі обидві фіналістки зустрічались лише один раз у рамках юніорського Вимблдону 2016. І тоді перемогу у двох сетах здобула Потапова. Окрім призового фонду у 60 тисяч доларів, ця перемога дозволила одеситці зробити вагомий стрибок у світовому рейтингу. Нині ще 127-ма ракетка світу в оновленому списку наблизиться до сотні кращих, посівши як мінімум 114-ту позицію. Після успішного виступу в столиці Італії українка вирушила до угорського Будапешту, де продовжила демонструвати високий рівень гри. У матчі першого кола одеситка рівно за півтори години обіграла екс-26-ту ракетку світу, досвідчену румунку Олександру Дулгеру з рахунком 6-1, 4-6, 6-1. Призовий фонд турніру в Угорщині складає вже 100 тисяч доларів і триватиме він до 15 липня.